розвідка Литви повідомляє про провокації під час навчань Росії та Білорусі. Навмисні інциденти можливі на кордоні з Литвою і Польщею під час військових тренувань «Захід-2017». Про це йдеться у звіті оцінок загроз нацбезпеці. У документі наголошується, що найбільшою загрозою для країни є агресивна зовнішня політика Росії, концентрація її військових потужностей і активна розвідка. Затвердженням литовського звіту, ймовірно, в сценарій закладуть збройний конфлікт із НАТО. Росія, яка зміцнює військові потужності на Заході, в Калінінградській області може розпочати бойові дії проти балтійських країн протягом 24-48 годин. У документі також зазначається, що Кремль планує розмістити у Калінінградській області ракетні комплекси «Іскандер» на постійній основі як відповідь на дії НАТО.